Разовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко після піврічної паузи знову вийде на ринг. 11 червня в нью-йоркському Madison Square Garden хай-тек зустрінеться із чемпіоном за версією WBO в легкій вазі, 33-річним пуерториканцем Романом Мартінесом. У місті Великого Яблука боксери вже провели анонсуючу прес-конференцію, узгодили всі умови двобою та подивилися один одному у вічі. А ось Володимир Кличко та Тайсон Ф'йорі впродовж двох днів зустрілися вдруге. Після циркової прес-конференції у Манчестері боксери одразу провели промо майбутнього поєдинку у німецькому Кьольні. Володимир Кличко собі не зрадив і дотримувався класичного стилю, хіба що краватку та сорочку змінив на футболку. Тоді як Тайсон Ф'юрі знову грав на публіку. Не так артистично і без голого торсу. Але коли говорив Володимир, він прикидався, що спить, а згодом показував журналістам жартівливі жести. А головною образою назвав те, що його порівнюють з Кличком. Називайте мене клоуном, пропонуйте мені роботу в цирку, скажіть, що я товстий, негарний і лисий. Обзивайте циганом, але не називайте і не порівнюйте мене з Володимиром Кличком. Це найбільша образа. Єдине, що не було класикою для Кличка, він знову відправив до біса Ф'юрі. Журналістам Володимир пояснив, інакше британець не розуміє. При цьому доповнив, що така поведінка опонента також додатково мотивує. Мене не влаштовує те, як Ф'юрі представляє спорт. І у мене буде найбільша мотивація, ніж будь-коли. Я сумніваюся, що поєдинок триватиме усі 12 раундів. Усе закінчиться значно раніше. На дуелі поглядів Тайсон вступав у словесну перепалку з Володимиром. А після прес-конференції Ф'юрі заявив, що після двобою планує покинути Англію. Мовляв, його там не поважають. Цікаво, що фанати Манчестер Сіті подарували Кличку клубну футболку з номером 1 і попросили нокаутувати Тайсона Ф'юрі. Олександр Якуба, Факти, ICTV.